Во время ранения сгорели все мои документы, телефон. Я не могла дуже быстро связаться со своей семьей. Вот. Коли я все-таки нашла возможность позвонить своей маме, я узнала, что моего ребенка уже к тому моменту мой родной брат вывез на территорию РФ. Я сразу же написала заявление в милицию, потому что я понимала, если они будут это решать на официальном уровне своими силами, я ее не верну, потому что я военная, туда я выехать не смогу. И добровольно брат мне ее просто не вернет. Це частина системи щодо воєнного злочину, геноциду української нації, що робить Російська Федерація. Бо дітей примусово депортують, натомість максимально швидко їх намагаються розселити по всій території Російської Федерації. Після того, як мами звернулися до нас і повідомили про те, де утримують їх дітей, ми почали оформлювати документи для того, щоб організувати поїздку. Наша організація Save Ukraine взяла на себе всі витрати, пов'язані з цим. Потім ми організували саме поїздку, ми продумали логістику всю. Ми організували поїздку цих дітей через країни Європи, потім Білорусія і потім Росія, Анапа. І так само в зворотньому напрямку, але вже разом з дітьми. Тогда мне уже дали и номер телефона дочки, и стали ее чаще приглашать и раздавать ей интернет, чтобы я могла с ней пообщаться. Она там ходила в школу, к ней хорошо относились, но постоянно были разговоры о том, что «мама, я хочу назад домой». Мы целыми сутками, с утра до вечера, постоянно вдвоем. Тем более сейчас каникулы. Ну, мы общаемся. Мы просто общаемся.